Вітаю! З вами Оксана Кузьменко, і на сьогоднішньому уроці ми розглянемо загальну характеристику календарно-обрядових, соціально-побутових та родинно-побутових пісень. Їх ви не знайдете в ВКонтакті чи на своєму плеєрі, тому просто слухайте мене і вірте мені на слово. Отож, яка музика подобалася нашим предкам? Ні, не батькам, а дійсно-дійсно предкам нашим пра-пра-пра-пра-пра-пра і так далі пра-бабусям та дідусям. Отож, їм подобалося співати пісні календарно-обрядові, соціально-побутові та родинно-побутові. Зараз швиденько постараємося вияснити їхні характеристики. Все життя наших предків, наших пращурів, було тісно пов'язане з календарем. То одним із найдавніших видів усної поезії народу є календарно-обрядові пісні, які відображали кожен цикл хліборобської праці в різні пори року. Мало того, що майже весь свій вільний час проводили в полі, так ще й співали про це пісні. У цих піснях дуже часто відтворювався трудовий процес. Зображали рухи, які символізують оранку, сівбу, жнива тощо. Умовно, календарно-обрядові пісні можна поділити на колядки та щедрівки, це зимовий та різдвяний цикл, веснянки, або як їх ще називали гаївки або маївки, весняний цикл, русальні, пов'язані із святковим циклом колосіння збіжжя та розквіту природи наприкінці весни, купальські, преджневарський цикл середини літа, жниварські, збирання врожаю в кінці літа. Розповім трохи детальніше про кожен вид. Пісні різдвяного циклу. Не знаю, як вас, але в моїй родині заведено співати і колядки, і щедрівки. У тесті мені завжди подобалося те, що, розказавши коротенький віршик, можна було отримати за це гору цукерок. Отож, зимове обрядодійство розпочиналося святвечір колядками. Колядки – це величальні пісні, в яких відтворюється міф про створення світу, призначені для кожної конкретної людини – господаря, господині, хлопця, дівчини, дитини. Що означає слово «коляда»? В українців це і сам обряд, і різдвяна пісня, і винагорода за колядування. Провідними мотивами колядок є уславлення народження Ісуса Христа, кохання як запорука людського щастя, одвічне родинне благополуччя. Щедрівки. Щедрівки – це пісні, що виконуються на щедрий вечір. У них звучать щедрі побажання рідним і близьким, а також наявні мотиви весняних господарських робіт, тому що в дохристиянські часи Новий рік святкувався навесні. Веснянки. Залежно від місцевості, весняні пісні називали гаївками, гадками, ягілками, яголойками, маївками. Від самих назв язик заплітається. Отож, веснянки. За народними уявленнями весну приносять птахи. Першими прилітають жайворонки, тому їм присвячено багато веснянок. Протягом віків сформувався чіткий весняний обряд – закликання весни піснями, хороводами, іграми. В цей час випікається печиво у вигляді жайворонків, голубків та іншого птаства. Провідними мотивами веснянок зазвичай турбота про майбутній добробут, заклики та побажання, замовляння врожаю тощо. Русальні пісні. Русальні пісні виконуються під час зелених свят на початку або в середині травня, в час найбільшого замаювання землі зелами, квітами і травами – свято Трійці. Оскільки наші пращури вірили в русалок або мавок, істот, які оселяються серед рослин у лісах, полях, водах, то не можна було всі дні ходити в жито, купатися в річці, щоб русалки не залоскотали. Звичай носити до хати зілля на трійцю означає запросити русалок, бо вони живуть у травах і квітах. Це був своєрідний обряд вшанування їх, як своїх прародичів. Як бачимо, цей звичай перекочував і християнську традицію. Купальські пісні. Це є пісні язичницького купальського змісту. Супроводжують розваги молоді під час літнього свята Купала, що триває всю ніч. Уточню для тих, хто не знає. Це ніч з 6 на 7 липня. Провідними мотивами купальських пісень є мрії дівчат про заміжжя, роздуми дівчат про свою долю, прощання з вільним життям під батьківською стріхою, бо восени настає пора весіль. Одним словом, мрії та роздуми про нелегку жіночу долю. Жниварські пісні. Жниварські пісні українців, як і всіх слов'янських народів, відображають урочисто відповідальну пору в житті хлібороба, збирання врожаю. Жали і співали жнивних пісень переважно жінки. Пісні звеличували хліборобську працю, величали господаря, уславлювали жінців тощо. Характерні особливості жниварських пісень – це важлива роль описів природи, використання прийому художнього паралелізму, зменшена паслива лексика, яскраві гіперболи та порівняння. Отож, підсумуємо. Календарно-обрядові пісні – це пісні, які виконувались під час різних народних свят та обрядів.
Існують такі жанри календарно-обрядових пісень, як колядки та щедрівки, веснянки, русальні, купальські, жневарські. Соціально-побутові пісні. Зовсім схожа тематика висвітлюється і в соціально-побутовій ліриці. У ній відобразилися думки, почуття, настрій народу, викликані явищами, подіями чи обставинами суспільного життя, класовими суперечностями, боротьбою проти іноземних загарбників та феодального гноблення. І взагалі тема гноблення червоною ниткою йде у всій програмі української літератури. Ми ще до неї повернемося і не раз. В сукупності ці соціально-побутові пісні дають доволі чітке зображення історичного буття українського народу. Маємо таке жанрово-тематичне різноманіття соціально-побутових пісень – козацькі, чумацькі, кріпацькі, солдатські, бурлацькі, заробітчанські. Пройдемося по декілька з них. Козацькі пісні. Козацькі пісні виникли у 15-16 столітті з появою козацтва і брали в себе інформацію про історичні реалії доби, боротьбу з нападниками, перемоги, поразки козацького війська, чужинську неволю, рабство та інше. Козацькі пісні витворюють ліричний образ козака, типового представника Запорізької Січі, передають романтику козацької волі, такого собі героя свого часу. Найпоширенішими темами козацьких пісень є прощання козака з рідними та виїзд із дому, мотив ностальгії за домівкою, мотив небезпеки, що постійно загрожує козакові, тема смерті та походів. Чумацькі пісні. Можливо, з історії ви пам'ятаєте, що чумакування як суспільне явище виникло приблизно в той самий час, що й козацтво. Чумацький промисел – це торгівля. Найпоширенішими предметами торгівлі були сіль, риба, віск, дьоготь, прянощі та всяке інше. Це була важка і небезпечна справа, але водночас овіяна романтикою далекої дороги, безмежного степу та моря. Дорогою чумаки співали пісні. Найпоширеніші теми чумацьких пісень – це від'їзд дорогу, приготування до тривалої подорожі, прощання з родиною, пригоди чумаків. Кріпацькі пісні. Поява пісень зумовлена суспільними явищами. Відновлення Росією кріпацтва на українських землях, кріпосне право узаконювало залежність селянина від землевласника. І для кріпацьких пісень характерно вираження негативного ставлення селян до тяжкої долі, умов підневільного життя, відсутність романтичних рис. Народна уява і фантазія поступаються місцем змалювання нелегкої праці, умов селянського побуту, епізодів знущання поміщиків з кріпаків, приниження людської гідності. Висновок. У соціально-побутових піснях особливо виявляється велелюбність українського народу, ненависть до насильства й експлуатації, мрії про справедливий суспільний лад. Дуже коротко розповім про родинно-побутові пісні. Навіть не володіючи дедуктивними методами, можна з самої назви догадатися, про що вони. Родинно-побутові пісні – це ліричні поетично-музичні твори, в яких відображаються почуття, переживання, думки людини, пов'язані з її особистим життям, подіями в сім'ї, родинними стосунками. За жанрами поділяються на весільні пісні, пісні про сімейне життя, пісні про кохання, колискові. Ключові слова, які найчастіше трапляються в таких піснях – це лірика, щирість почуттів молодих людей, взаємне та нерозділене кохання, сімейні радощі чи нарікання на важку долю. Висновок, який випливає з нашого уроку, дуже простий. Що б не відбувалося в твоєму житті, співай про це. Дякую за увагу. Зустрінемось на наступному уроці української літератури.